Всім доброго ранку. Сьогодні я отримала ще одну посилочку з рослинками. Це вже друга за осінь посилочка. І зараз вместе з вами будемо її розпаковувати. Получила я із інтернет-магазина Садовода. Називається цей інтернет-магазин Садим. Зараз подивимося, що вони мені прислали. Першу посилочку я заказувала в інтернет-магазині Агролендінг. Мені дуже сподобалося. І швидко прислали. І гарні рослинки. А зараз я вирішила заказати в другій фірмі, подивитися, що це за фірма і які вони прислали рослинки. І думаю, що на цьому потрібно зупинитися, тому що ці всі рослинки я заказую для дачі. Але висадити на дачі я зараз їх не можу, тому що я вже казала, що в мене на дачі живуть переселенці і вони зостаються в зиму. Тому я всі ці рослинки висаджую у себе в дворі. Весною, як наступить весна, я вже висадю їх, відвезу на дачу, посадю там, розсадю всі, подивлюся, як вони в мене будуть розсаджені, чи потрібно мені ще докупляти нові рослинки, чи ні. В общем, подивлюся після того, як висадю те, що я вже заказувала. Те, що в мене вже є. А потім вже буду дивитися, чи докупляти мені, чи не докупляти. Так, хорошо упаковано. Рослинки не двигаються, нічого, всі на своїх містах. І будемо доставати. Перша рослинка це... Зараз глянемо, що це таке. Кипарисовик Лавсона Dark Blue Ribbon. Гляньте, які. І вже величенький. От він уже, не знаю, як вам в камеру показати, настільки він великий уже. Сантиметрів 30. Хочу подивитися, яка в нього коренева. Чи все в порядку. Гляньте, як запаковано, щоб влага не виходила. Замечательно. Поки нормально. Ну, зараз глянемо, що з кореневою. Ну, ця виглядає рослинка дуже хорошо. От, немає сухих жовтих гілочок. Живенька, така хороша рослинка. Я вже багато нависаджувала себе вдома. Висаджую на тимчасове місто, а весною вже буду пересаджувати туди, де хочу. Ну, в принципі, коренева дуже хороша і рослинка росла в цьому горшочку. Немає гнилі, немає плесені. Хороша коренева. Так, відставляємо. Далі. Так, далі. Так, а це в мене, це я вже бачу, що це в мене Тамарікс. Чого я взяла цю рослинку? Онук, як ходив в садик, я його ходила, забирала, і в них в садику цілий ряд росте отакого Тамарікса. І він такий ніжний, от проводиш, він не колючий, нічого, от як другі хвойні рослиночки. Він ніжний, от береш його, до того приятний на ощуп, і він дуже гарно цвіте, весною дуже гарно цвіте. Рясно і буває, по-моєму, розовий,
або сиреневий, от точно вже не пам'ятаю, і білий. В общем, подивимося зараз на кореневу цього Тамарікса. Теж рослинка, гляньте, вже величенька, сантиметрів 30. Ну, хороша. Потім в кінці відео я вам скажу по цінам, стільки стоїть кожна рослинка. І скажу так, що дешевше, ніж посилки, що отримала перед цією посилкою в Агролендінгі. Тому я позарилась, я побачила цю фірму і побачила ціни, що дешевші ціни. Ну, рослинки хороші такі, бачу, що хороші. Ось написано Тамарікс. Ось така гарна рослинка. От. Настільки вона і тут іще отак. Ну, сантиметрів 20-25 є. Гарна. І корішочки хороші, гляньте. Гарна рослинка. Так, відставляємо. Слідуюча рослинка. Це Барбарис Оранж Рокет. Тоже вона величенька вже. Ось така. Ну, понятно, що зараз вона не красна, не оранжева. Вона должна бути оранжева, помаранчева. Цвіт вона набере тоді, як буде висаджена на сонечку. От сонечко дасть листю помаранчевий колір. Теж така величенька рослинка, бачите? От. По руці по моїй теж сантиметрів 20-25. Величенька. Набираю барбарисів, вони мені дуже подобаються. Вони так гарно виглядають в квіткових композиціях. В общем, барбарисів я набираю усяких різних. Мені дуже подобаються барбариси. Не буду витягувати. Ну, я думаю, що тут все нормально. Бо дивлюся, отут є корінці, виглядають, тому понятно, що ця рослинка росла в цьому горшочку. Вона виглядає добре, тому не буду травмувати, щоб дивитися, витягувати зараз. Рослинка дуже хороша, мені подобається. Так, далі в мене йде ялівець Суетіка. Ялівців я вже дуже багато набрала. Після цього відео, мабуть, пройдусь по городу, покажу по своєму участку, покажу, яких я ялівців насадила, бо тому що мені, крім того, що я виписувала посилочки, мені ще моя подруга навикопувала багато ялівців і, зокрема, ялівців ще багато рослинок. Мабуть, пройдусь, покажу, що я насадила тимчасово на своєму городі, що буде рости в мене до весни. Спитаєте, чому я не роблю дизайн на своєму городі, не висаджу. У мене біля хати, ми живемо в городі, і у нас біля хати дуже мало міста, дуже мало городу. Участок займає, мабуть, 2 сотки в місті з домом. Тому у нас на дачі город посаджений, і біля хати на дачі я хочу зробити дуже гарний квітковий участок, щоб в мене там були і хвойники, і квіти, і газони. В общем, зробити, тому що ми все літо знаходимося там, починає з весни і до пізньої осені, до морозів знаходимося на дачі. І тому я на дачі буду робити красоту, щоб було все для гарного відпочинку, все гарне на дачі. Так, можжевельник на русском, ялівець Суетіка. Він такий колюченький.
Ну, він дуже гарний. От на картинках у мене такого немає, він дуже гарний. І він уже величенький, не такий, як я заказувала в Агролендінгі. Він уже от, ну, сантиметрів теж 20. Отак. Дуже гарненька рослинка. І послідня рослинка – це троянда. Троянду заказала, в мене троянд багато. Ну, я вже год шукаю троянду, яка мені дуже подобається. Мені на день народження діти подарили букет троянд, і вони були світло-оранжеві, помаранчевого кольору. І їх настільки багато було на одній гілочці, вони невеликі, але їх настільки багато. Я просто закохалася в цю троянду, і я її шукала, таку троянду, ну, мабуть, більше года. І на цьому сайті я її знайшла. Ось така троянда Флорібунда, Флорібунда апельсин. Ось така. Ну, вроді би живенька. Почечки бачу, є, все хорошо. Для того, щоб висадити, я її замочу в корневині на ніч, щоб трошки корінь, оживить корінь. Ось такий корішочок. Ось такий нормальний корішочок. Є і всасуючі корішочки, і такі, що держать рослинку. Хороший корінець. Зараз я її замочу, поставлю в корневин і на вечір вже, мабуть, її висадю. І цією зимою я її прикрию від того, щоб вона не вимерзла. Поки не прийметься дуже хорошо, дуже гарно, поки не прийметься дуже гарно в землі, буде прикрита. От і вся посилочка. І зараз я вам скажу по цінам. Це фірма, повторюю, це фірма Садим, інтернет-магазин Садим. І почну з Тамарікса. Тамарікс. От такий Тамарікс 50 гривень. Хороший такий. Далі. Кіпарісовик Лавсона Dark Blue Robin. А це не цей. Оце він. Кіпарісовик. Він чимось похожий на тую. Ось такі самі гілочки. Цей стоїть 60 гривень. Величенька рослинка, гарна. Тоді ялівець Суетіка, оцей, стоїть 55. Барбарис Оранж Рокет 60. І троянда Флорибунда Апельсин 75 гривень. От на 300 гривень я взяла отакі рослинки. Вони хороші, величенькі, зелені, дуже хорошо виглядають. Нема ні сухих листиків, видно, що за ними дуже гарно ухажували. От така роза, от така розочка. Я думаю, що в цьому магазині можна заказувати собі рослинки. Возможно, ще весною я ще в них буду щось заказувати. А може ще й
Не зможу остановитися, ще закажу і осінню що-небудь. На ринку ви за таку суму рослини не купите. На ринку рослини дуже дорого. Мені сподобалися ці рослинки. Мені сподобалась фірма, в якій я заказувала. Дуже дякую фірмі за ці рослинки. І дякую всім, хто зоставався зі мною, хто продивився це відео. В слідуючих відео буду показувати, які рослинки я вже купила і вже вони в мене висаджені. Розкажу, як я їх висаджувала. На цьому своє відео закінчую. Всім, хто зоставався зі мною, всім дякую, всім до побачення.